звати Микола Демків. За освітою я лікар-психіатр, психолог. Працюю за спеціальністю у психоневрологічному диспансері. Лікарем-психіатром паралельно викладаю у медичному університеті. Крім того, допомагаю людям знайти блиск в очах і знаходжу відповіді на важливі питання. Люблю розгадувати загадки. Якось так я і знайшов, по суті, свою спеціальність. Незалежно від того, з ким я працюю, чи це хвора людина, чи здорова, чи відносно здорова, я часто стикаюся з тим, що люди не отримують задоволення від того, чим вони займаються. Як результат, подавлений стан, апатія, небажання йти на роботу, та й просто прокидатися зранку. Отож, уявіть собі ваш типовий суботній ранок. Є? Добре, продовжуємо. Ви прокидаєтесь у свій вихідний день, і замість того, щоб відлежатись в ліжку, вам, увага, хочеться піти на роботу. Не тому, що вдома надокучають родичі або горять дедлайни, а просто тому, що вам це в кайф. Вам це приносить задоволення. Отож, підніміть, будь ласка, руки. В кого бувають такі ситуації? А ви оптимісти. Добре, гаразд. А тепер нехай підіймуть руки ті, хто хотів би, щоб робота приносила не тільки гроші, але й задоволення. Найліпше запитати, хто хоче знайти роботу. Досягти цього можна, якщо ви знайдете свою середню працю. По ходу справи нам допоможуть філософи, які є серед нас. Якщо ви вирішили, що ця лекція розрахована на вік 20-25 років, ви помиляєтесь. Світ є дуже швидкоплинним. Він летить шаленою швидкістю. Те, що вчора здавалося популярним і користувалося попитом, сьогодні вже застаріло. Чому ви не можете зробити перший крок на зустріч новому та зрушити з місця і не прокрастинувати, відкладати на потім? Протягом 15 хвилин ми разом спробуємо розібратися, як середовище та ми самі впливаємо на вибір професії, які навики потрібні нам для тієї чи іншої роботи, та розглянемо проблеми вибору свого покликання. У якому віці варто починати обирати свою професію? Може, хтось в курсі? У якому віці варто починати обирати свою професію? Дітський садик закінчили, можна якраз задумуватися. Ну, іншими словами, хто б, яка б відповідь не була, вона є правильною. Ніколи не пізно. Як це робити? Що читати та де вчитися? Як дізнатися, чи ви зробили правильний вибір? Що таке зробити? Та, яка приносить задоволення. Так. Ну, по суті, це віднайдення людини свого призначення в житті. Тобто це не лише тобі приносить задоволення, а по ідеї це те, що тобі наперед визначено життям, як таке, таким, і ти його шукаєш, знаходиш і активно використовуєш. В кого ще якісь варіанти? Що таке середня праця? Закрита. Що таке середня праця? Не підкажеш? Це коли ти знаходиш те, чого ти дуже сильно бажаєш. Роботу, яку ти все життя хотів. Але це не лише те, що ти хотів. Не обов'язково. Це по суті те, що... Для ти придатний, так? Так. Твоє призначення. Призначення. Ну от, я ж говорила. Так, щось цьому однозначно є. Простішими словами, можна задати 9 клас. У 9 класі, здається, вивчається творчість сковороди. Отже, вивчається в 12-му перед Зіновом. Ні, в 9. Я спеціально гуглив в 9. Він вважав, що сродна праця пов'язана із пізнанням себе та вчанням про щастя. За сковородою сродна праця – це не просто засіб існування, а найперша природна потреба і найвища насолода особистості. Така робота, по суті, відкриває наші здібності, дозволяє реалізуватись, духовно збагачує і допомагає нам знайти сенс життя. По суті, це звучить як утопія, але це може бути реальністю. Отже,
підніміть, будь ласка, руку, хто вже визначився із своєю професією. Вище, будь ласка. Угу. А решта в пошуку. Добре? Залишите, будь ласка, піднятими руки, хто підняв. Добре. Хто впевнений у тому, що його вибір був усвідомлений і самостійний? Себто без нав'язувань сім'ї, оточення. Можу опускати руки. Тобто це ваш вибір. Ви не залежали ні від кого, ні від батьків, ні від оточення. Ваш вибір. Упевнені. Гаразд, нехай буде. Якщо згадати ваше, наше дитинство, хочуть батьки того чи не хочуть, але все-таки вони вмішуються у вибір. Свідомо, несвідомо, своїми шляхами. У них накатана схема. У них втоптана дорога, яку вони знають. І вони будуть змушувати, натякати, підштовхувати, щоб іти таврованим шляхом. Чи багато ви знаєте історій про дітей, батьки яких засунули, по суті, дітей в університети, влаштували на роботу? Одним словом, батьки так роблять, бо вважають це кращим. Вони звикли опікуватися своїми дітьми та приймати за них рішення. Або колись вони не змогли реалізуватися достатньою мірою, і зараз хочуть виправити власні помилки, роблячи своїм дітям ведмежу послугу, і через десь орієнтовно 20 років це може аукнутись. Якщо батьки будуть обирати, ким тобі стати, це не означає, що ти не станеш успішним. Ти можеш займати керівну посаду, можеш отримувати достойну зарплату, забезпечувати себе і сім'ю. Втім, ти ніколи не використовуватимеш своїх талантів в повному обсязі та не зможеш отримувати задоволення від того, що ти робиш кожного дня. Така собі перспектива, правда? І цій роботі ти точно не захочеш виділити свій вихідний день. Між вас є фанати Поттеріани, Гаррі Поттера? Звісно. Є? Добре. Дамблдор колись сказав Гаррі Поттеру: те, ким ми є насправді, набагато більше залежить не від наших здібностей, а від нашого вибору. Долю визначає вибір, а не випадок. Саме вам вирішувати, чого ви варті, наскільки ви важливі і яке значення ви маєте для світу. Ніхто не володіє вашими вміннями, талантами, ідеями і захопленнями. Отже, перейдемо більше до практичних речей. Щоб обрати свою професію, ви не повірите, але треба просто сісти і подумати. Так, плачем займаються 4 роки. І як би це банально не звучало. Потрібно виділити свої сильні сторони, подумати про ваші смаки та вподобання. Коли ви дали відповіді на ці питання, складіть список професій, в яких ви можете проявити себе. Наприклад, в школі ви любили писати твори, без проблем виступали перед публікою, це я не за себе говорю, цікавилися шоу-бізнесом. Така людина може спробувати себе, для прикладу, в журналістиці, СММ, політиці, стати ведучим або спікером. І якщо трохи покращити скіли в візуальному подачі контенту, може получитись досить таки хороший блогер. Жарти жартами, але сьогодні це оплачувана, достатньо оплачувана професія. Так, коли людина вже знає, чим вона хоче займатися, треба зрозуміти вимоги професії. Основне наше завдання – дізнатися якомога більше за професію. Або, як варіант, поспілкуватись із тими людьми, хто вже в цій професії є. Чого я хочу? Себто врахування наших власних бажань. Що я можу, тобто які в нас можливості та здібності, і що потрібно іншим. Тобто, що вимагає ринок, що вимагає суспільство. І потрібно, щоб кожен із нас розумів, що вибір професії є багатогранним. І не можна видьоргувати
і відповідати тільки на одне запитання. Треба підходити до нього комплексно. Є така штука, як психологія мас. Чого ти пішов на професію, якщо в загальному? І досить типова відповідь є, тебе всі пішли. Не було іншого вибору. Так в нашому місті раптом з'явилися десятки педагогів, а потім юристів. За декілька років вони спіймали нову хвилю і почалося нашестя баристів, барбарів. А ще буквально декілька років тому було нашестя діджеїв та фотографів. Потрібно скласти перелік цілей, розбити його на підпункти і нагороджувати себе, коли ви досягли прогресу у підпунктах. Цим самим ви слідкуватимете за своїм розвитком і відслідковуватиме прогрес. Аналогія із навиками. Потрібно бути зіркою. На цій зірці зображені сильні та слабкі сторони. Як думаєте, які потрібно розвивати? Якщо ми будемо розвивати слабкі сторони, ми плавно перетворимося в кружечок. Якщо ми будемо розвивати сильні сторони, ми перетворимося в зірочку, котра буде світитися. І за статистикою, ми будемо більше відрізнятися від інших, якщо ми станемо зірочкою. Наостанок. Альпінізм в житті. Ідея в чому? Ти дивишся вгору, залишаючи за спиною інших альпіністів. Думаєш, що ось він, пік перед тобою, вершина. Добираєшся до нього, фіксуєш себе на висоті, піднімаєш голову, а там хай йому грець кілометри гори, де ще дуже-дуже багато альпіністів. Досить. Відпочинь, попий, виклади фотографії в Інстаграм та гайда до наступної вершини. Не засиджуйся на одному місці. Будь-де є такі контрольні точки. Це закінчити навчання, перша мінімалка, підвищення, BMW X5 як варіант. Конкретика тут не є важливою. Головне – сам факт росту, факт зростання. Якщо не зростаєш – все. Game over, кінець гри. На словах це наче дуже все просто. Банально, але по факту ніхто крім тебе не зацікавлений у твоєму рості. Більше того, всі хочуть закріпити тебе на поточній висоті. А ось про це вже мало хто говорить. Щоб втримати альпініста на кожному із чекпоінтів, табір обладнаний певними фішками, які пришвартовують. Тут вас чекають фіксований робочий день, зарплатня, комфортний офіс, певною мірою така собі зона комфорту. І відправлятися далі, зростати, зникає бажання. Плюс далі тебе чекає невизначеність. Ти звик до свого м'якого стільця і ти не хочеш рухатись далі. Ти не знаєш, який там табір, зручний він чи ні, чи є він взагалі. І наступна вершина завжди за хмарами, за туманом. Ти вже зібрався із силами, і тобі вже шепочуть. Зупиняйся, ти вже на висоті, досить лізти, годі. Ти вже молодець. Що далі? Залишатися в таборі чи підкорювати гору? По суті, вибір за нами. Якщо ви все-таки впали духом, згадайте, з чого ви починали. Ось вам і секрет. І наостанок насолоджуйтесь фінішем. Ми питалися аудиторії, чи хтось впливав на наш вибір професії. У мене просто буде питання, чи на ваш вибір хтось впливав? Ви самі вибрали, чому батьки, друзі порекомендували? Десь в класі 11-му я сказав батькам, що хотів би бути криміналістом. Вони мене переконали в тому, що тобі це не підійде, в тебе толком не буде сім'ї. Ти не будеш мати на них часу. І зразу мінуснули цей варіант. І я обрав психіатрію. І, по суті, якщо порівнювати криміналістику і психіатрію, що там є загадки. І себто я дійшов компроміс. Тому так. Вони коригували мій політ. Психологія, як така емпірична наука, вона для неї важлива якась доказовість, якась верифікація її даних, що вона намагається дати і так далі. Вам не здається, що, в принципі, ваш виступ – це якийсь набір філософських якихось цитат, аферизм, з посиланням до сковороду, яке до наукової психології має якесь дуже мале відношення, є, скоріше, філософську методику? Я користуюся рівень доказовості. У медицині є рівень доказовості. Когнітивно-поведінкова терапія. Ось на що я спираюся. Працюючи із пацієнтами та людьми, котрі хочуть знайти себе. Ну, я маю на увазі,
який рекомендує Великобританія.